Слава Україні, друзі! Зараз так трошки прохолодно. Треба звернутися до легіонерів, по-перше, другого центрального легіону. Зараз проїдуть машини. Так. Відносно легіонерів другого центрального легіону, вибачте, знов таки це, блін, зараз, щоб не блимало. Всі легіонери другого центрального легіону, ми всі працюємо, ніхто політичні ці моменти, там заміни чи комісії, чи що б там не создавалося, це є лише такий прогрес, там, чи як би то не називалось, там заміни, кадрова політика, чи залишиться Іван Бубенчик, чи розберуться з ним, це будуть вирішувати конгресмени. Це не варто обсасувати постійно, обдумувати. Це така служба, і ми маємо розуміти, що в нас нема такої там Юлії Тимошенко, яку ніхто нікуди не подвинуть, в партії там Ляшко ніхто не подвинуть в своєї партії, чи там Порошенка ніхто не може, чи Авакова, подивіться, скільки не можуть подвинути, посунути нікуди. І тому це цілком нормально, це цілком чітко зрозуміло, що це трошки інший механізм, і тут це є така, що можуть і об'явити, можуть призвати назад, повернути чи поміняти. Це кадрова політика, це цілком нормально. Ненормально дивитися коментарі всяких тролів, які насміхаються чи щось там роблять такі ідіотські якісь, в той час, коли вони вимагають змін від цієї влади, так званих рабів повсталих, вимагають, щоб змін, і тут уже бачу, як вони сміються зі змін, які бачать на свої очі і бачать політику саме українську, народну і саме правильно, кадрову, зміни, якісь, грубо кажучи, відвертість, прозорість, і вони сміються з цього і намагаються якось зганьбити чи ще щось, я не знаю, те, чого вимагали від цих там покидьків. Я так розумію, що вони так і ніколи не получать, вони ще, ну, вже до цього розуміють, коли просять їх щось чи вимагають, що вони нічого не получать, і це якесь безглуздя просто. Я не розумію тих людей взагалі, які зараз там можуть реально з реальності, реально з механізму, реально з народного руху сміятися, казати, ви там здулись, і ще що це. Ми не здулись, це все рушиться. І буде постійно так. Я хочу вам більше сказати, що чи буде Іван Бубенчик, це вирішать конгресмени і народ України, чи не буде, і буде інший кандидат, і задумайтеся, як буде іншому кандидату, коли буде він розуміти, що тут не проходить якась, да, там, севдеповська тема, тебе поставили, і ти тут пануєшся. Ні, тут будуть народ давати розуміти, що це є слуга, він має працювати. Тому на це не дуже звертайте уваги. Легіонери всі, ті, хто позаплановані по вишкілу, по всіх питаннях, які ви получали повідомлення, все в силі. Уна ніяким боком до цих питань ми не відносимося. Народ України виборить, значить виборить, це його воля. І залишить, значить залишить, це його воля. Ми будемо працювати постійно для того, щоб народ України мав прозорість, захист. І будемо тренуватися для цього, доєднюватися один до одного, не в псевдопатріотичних всяких рухів, просистемних присосок олігархічних, які взагалі втратили мозок і не розуміють, що таке людське, що таке народне, а саме по-народному, по-українськи будемо працювати. Тому, друзі, легіонери, все добре.
другий конгрес гряде, вона наростає, працює, всі залишається все так, як є, а ця кадрова політика пройде, то так, як буде, то вирішують, так і буде. Але це є, я хочу також привітати всю Україну на сьогоднішній день з тим, що вони бачать на власні очі, що є реформи, що є дійсно прозорість політична, воля, сила, що таке органи, які дійсно народні. І це в маленькому такому початку воно реально живе і рухається. Тому дасть Бог, щоб ви всі це зрозуміли, а ті там з охоронних структур, патріоти, це все можуть там коментувати, як їм там сміятися над цим, ще щось. Ну це таке, це їхнє там право, це ж Фейсбук, там можна печатати, коментувати. Але факт є фактом, ми бачимо на власні очі рух, бачимо силу, тому вперед, слава Україні!